стосується цієї книжки, яку ми сьогодні перш за все представляємо, калейдоскоп Асканівської природи, ну, ви бачили, мабуть, всім доводилося крутитися трубочку, так? І бачите ці всі зміни, як відбуваються в самому калейдоскопі. І я якраз це прив'язав до 12 місяців, але враховуючи, що я фотохудожник, то тут додав, звичайно, світлин, які притаманні кожному місяцю. І це все показано. І ще окрема є глава «Природні аномалії і катаклізми», чим ми так багаті на сьогодні. Це ми бачимо всі зміни кліматичні, які відбуваються, це ми відчуваємо. Бачите, яка прекрасна погода, хоча це відомо, здавна ці наші лютневі вікна, вони були в нас на півдні, люди сіяли там ярі культури в цей час, і бачите, знову така прекрасна, вроді, погода, ну, хоча минулий рік досить був посушливий, несприятливий. А тут у нас якраз показані, можна відкрити цю останню главу, побачити, наскільки серйозно змінюється природа. І ось природа степу для нас це саме дійсно те перлина. Це ми маємо найбільший степовий резерват Європи. І це однозначно, хоча коли ми порівнюємо, скажімо, з перебігом природних процесів, то розуміємо, що цей степ, для того, що ми казали, що там йде автоцентр регуляція, тобто самоплинний природний процес, ми про це не можемо тепер сказати, за того, що степи кругом розорані, вони досить таки малі, але те, що ми маємо реально, ми повинні, звичайно, зберегти. І ми додаємо максимально зусиль для того, щоб ця природа була збережена. Тому ця виставка, якраз, яка тут є, вона у нас і має назву «Збережена заповідна природа Асканійської палаці». Це інтересний такий знімочок, тож бачите, це треба було виставити так і сказати: «Ребята, стійте, просто струнку, отак от». Це гривасті барани, взагалі-то це родичі козлів в світовій червоній книжці. Вони зачислені і мешкають в Марокко, Алжирі там і так далі. Ця книга «Калейдоскоп Асканійської природи» дійсно как некий подарок, не знаю, итог ли, но итог работы Виктора Семеновича, всего заповедника, да, и то, что вы видите. Скажу, что чаще всего работа разбита. И заказчик — это один человек, фотограф — это второй, дизайнер — третий, человек, который пишет тексты — четвертый, но издательство выполняет другие функции или эти же. Но конкретно по этой книге необычно было то, что Виктор Семенович — это человек, который выполнял все 3-4 функции в одном лице. Он же и заказчик, он же и дал материал, он же где-то и давал какие-то советы либо корректировки, то, как он видит какие-то цвета в реальной жизни, чтобы они совпадали с тем, как они будут напечатаны в готовой книге. Посещал нас частенько, гостил, да. И, честно сказать, наши сотрудники с удовольствием говорили: «О, к нам едет директор Асканинова». Ну, потому что не ко всем приезжает директор Асканинова. И для нас это большая честь. Работать было над этой книгой, да, и допечатную всю подготовку, и то, что вы сегодня видите. Вот, поэтому работа, не буду выдумывать, скажу, что она шла легко, непринужденно, потому что сам материал прекрасен. Книги, само отношение автора к объектам, которые запечатлены, и к самому заповеднику. Поэтому эта книга нужна, она нужна, я считаю, нашему краю, нашей области, не только для любования, да, но и для презентационных целей, для подарков тех же самых, да, когда мы куда-то едем, или когда кто-то к нам приезжает. Вот, потому что, ну, на сегодня есть либо очень какие-то теоретические книги, да, про Асканинова, либо детские. И то они давно не переиздавались и тоже требуют какого-то продолжения своей жизни. Поэтому хочу всех нас и автора в первую очередь поздравить с таким почином. И надеюсь, что эта книга окажется на полках, в руках, в домашних коллекциях далеко за границами Херсонщины.